Наукові відкриття для щоденного життя. Вітаю вас, із вами Олексій Маслов. У черговому випуску програми «Наукові відкриття для щоденного життя» ми продовжуємо серію практичних уроків із діалектології. Ми вчимося говорити місцевими говірками Чернігівської області. Наші співрозмовниці Світлана Шовкун та Таїсія Мицу – жительки селища Седнів Чернігівського району. Вони дадуть нам своєрідний майстер-клас. А саме ми почуємо з їх вуст спогади їх дитинства. Це дає змогу почути у чистому відносно вигляді, як звучала первинна седнівська говірка. Отже, будемо слухати і вчитися. Шановні слухачі, седнівський говір до сих пір зберігся у деяких корінних старожилів нашого селища, яке було засноване в 1064 році. Ці дані взяти з літопису. Які ж основні правила вимови? Наперед зауважу, що тут будуть звучати такі два слова. Транскрипція – це вимова звука в говорі, і дифтонг – це подвоєння звука або подовження. В говорі домінують в основному такі звуки. Дієслова, які закінчуються в українській мові на «ця», в говорі транскрипція буде «це». Умивається – умивається. Купається – купається. Тобто саме у Седневі так говорять. Так, одягається – одягається. «Ця» на «це». Друге правило. Перший склад слова на «о» транскрипції буде «а». Робота – робота по-седнівськи. Собака – собака. Це діалектологи кажуть «акання», «акаючи» так, говорити. Так, так. Угу. Корова – корова. Третє правило – це важкувате. Такий буде звук «о-у». А між ними, це тому і називається дифтонг, подовження, подвійне ОУ. А між ними треба народити третій звук. Слухайте, як це виглядає. Українська мова, а далі транскрипція буде йти седнівського говору. Ніч, ноч, скільки. В кінці слова в українській мові кінчається на «и», транскрипція седнівського говору «і». По-українськи – по-українськи. По-козацьки – по-козацьки. По-мужицьки – по-мужицькі. П'яте правило. На кінці слова після глухих «хк». Українська мова – «птахи», седнівський говір – «птахі». «Дахи» – «дахі». «Мухи» – «мухі». Після «к». «Кошики» – «кошики». «Вареники» – «вареники». «Черевики» – «черевики». Шосте правило. Іменники на «ця» в кінці слова. Паляниця – українська мова. Говір на «а». Паляниця – пшениця – пшениця. Птиця – птиця. Це отак і будуть основні правила говору. Звідки у вас, Світлана Омелянівна, така підготовка мовознавча? Дуже просто. Я вчителька французької мови. Французької? І все, да, і все тут пов'язано з транскрипцією, з дифтонгом, тому мені, чесне слово, нікуди не заглядуючи, зразу з голови йшло на папір. Чудово. Нам пощастило, що така співрозмовниця. Дякую. Так от, говір седнівців розтяжний. Тобто, знову ж таки, той самий дифтонг. Зараз я буду називати перше речення українська мова, а друге седнівський говір, те ж саме. То хто ж його знає, коли це буває? Так хто ж його знає, коли це буває? Або корова капусту поїла. Бачите, акругом акання. Прийшла коза до воза, а я її батагом. Оп'ять таки акання. Так як це говір нашого дитинства, то ми зараз пірнемо в нього з Таїсією Тимофіївною. Постараємося відтворити цей говір в дитячих епізодах нашого дитинства. Прислухайтесь, звучатиме седнівський говір. Дєтська історія називається «Грушеві сані». Все було зимою. В неділю на базарі наша мама купила сані, щоб палазу їздить по замерзлій річці, бо зимою отаплювалися нею. Ми, дітвора, без дозволу мами, рішили їх і спитати вечором. Пішли на Драчевську гору з їми, і всі побачили нашу обнову. Рішили їх перевірити на крепость. Чи зможуть вони потягнути санний паровоз? Всі викрикували навіть на випередки. «Сейчас перевіримо», – відповіли ми з сестрою. І так, наші здоровенні сані попереду, а до їх ззаду цепляються менші.
Посівши кожне на свої сані, ми поцеплялися один за одного руками за талію. Вийшов паровоз. Так ми часто робили. Треба сказати, гора то була десь за 200 метрів. Причому ще добре крутенька. І ось ми рушаємо. В азарті вищим, бо добре таки гонить вниз. І як воно сталося, що почти під кінець гори сані збиваються з дороги, повертають вліво і як шандарахнуться абарапина в забор. А в сею ж секунду іззаду летять менші сані з вершниками прямо на наші голови. Страшенний виск во всю роздається. І все вже не від азарта, а від болі. Ну, слава Богу, всі живі. Правда, потім вся наша братія довженька синяча носила. Ну, це не в счет. А от що ж із саньми? Розпихуємо во всі боки всіх пострадавших, придивляємось, бо на дворі уже темніло. Бачим, аж полос тріснув пополам. Уже не до катання. Настрій нікудишній, да й усіх десь, да щось болить. І всі драманули додому. І ми, сестрички, чешем теж. Що ж нам буде? Зараз точно попаде нам від мами. І за що? За сані, звісно. Підходим, бачим, наш брат прийшов у гості. З плачом об'ясняємо, що случилось. Мама не встигла пари з рота випустити, як Миша її опередив. Да нічого страшного тут немає, я їх зараз підлатаю. Пішов у сарай, там якусь ржаву жерстяну банку знайшов, отрізав від її кусок і пришпандьорив гвоздями цю тріщину. Готовий в путь, сказав брат. Нам таке і не снилось. І самим не повірилось, що ми не отримали трепача від мами. Надо ж! Так нам повезло. Тимофеївна, а у вас не було такої оказії в дитинстві, як оце у нас із Валею? Да чого там, було. І в нас різних приключень було в той час, у дитинстві. Ну що, недавно праздники пройшли, щедравальники. І хочеться спомнити іменно так, як і ми коли щедравати ходили. У нас недалека копанка на дорозі стояла. Туди усі хазяйки і скидали железні лом. Хто каструлі, вилки, качерги, засланки, що все поламалось, отуда в копанку. А для нас же дітей це ж було радості. Зарасте травою літом, і репихи такі повиростають здорові. Ми тоді приходимо, з калючок різні ігрушки робили, диванчики, і м'ячики, навіть м'ячі робили. А зимою це ж було незамінний інструмент. Повитягуємо з-під снігу різні качерги, засланки, чугуни, все на світі. І йдемо щедрувати. У нас старшою була Шура. Вона нас, котку дівчата, соберемося, вона нас возьме, повимазує в сажу, щоб ніхто не узнавав. І беремо ці всі інструменти в руки, і йдемо щедрувати. І йдемо до баби Маланки. У її було день народження, а там вулиці ще не було, а одна хата стоялася, а в зимі такі сніжні були, снігу багато. Ми йдемо, старший впереді прокладає дорогу, ну а ми менші всі були позаду. Ну а я сама менша, мені завжди була засланка, бо вона була сама легша. Іду слідом за їми. Вони шагають широко, а я ж не попадаю. І застрягаю у сугроби. Плачу, кричу «Шура, Шура!» Та ворочається, надає мені підзатильників, за шкірки як хватане, викине вперед. Ну, таким образом добирались до баби Маланки. І давай, всі ж інструменти в руках, і давай грохотати. Хто що може, ми ж мечтали, що це ж ми граємо. А Шура і Рая, вони співали красиво. Вони завжди співають, а ми їм підігруємо. І так уже граємо із азартом. А баба Малашка виходить, сміється на нас, ніколи не злилась, а завжди сміється і надає нам уже ж гостинцев. Це сімечок дає, орехов і по коржику. Ох, раді ж ми йшли назад, що вже ж у нас по коржику. Хто є, хто заховав у кошик уже ж. Приходимо. Прийдемо на центральну вулицю, а там жила баба Лексаха. Ми завжди до її ходили щедрувати. А та завжди пекла ладки з гречаної муки. Ну, такі ж несмашні. Ми попробуємо, а вони ж ніякі. Так ми що робили? Беремо ці ладки, накалуємо її на забор, на калки і йдемо далі. Ну, все одно було весело.
І так уже ж щедрували весело, так проходило все дітство. І от зараз дивлюсь на цих щедровальників і споминаю своє дітство. Думаю, так же ж ми ходили, бігали так, як і ці діти зараз бігають. Ну, у нас було зовсім, дари були зовсім другі вже ж. Емельяновна, а розкажи, пожалуйста, як ти мені колись розказувала за дачників? Я іноді споминаю і так сміюсь. Ой, Тимофеївна, було таке в дітстві, ми такі потішними були. І, звичайно ж, не можу я, щоб забути цю зовсім історію. Ну і ще хочу сказати, що ця історія трошки з таким легким гумором. Через дорогу навпроти нас жили сусіди із 5 чоловік. Це вже чималенька сім'я була. Літом їхній дід спав у чулані. Ми, дітвора, були ухожі до їх і знали про це. А у нас в селі до кожний год віддихали дачники із Ленінграда. А тут візьми, да й прийшли до нас наші подружки. Гуляли-гуляли, да й надумали чудить хохму. Нашу меншу сестру Тому рішили зробити дачницею. Нашли десь бриль, прицепили туди гусиное пер'я, а були їй мамині босоножки і плаття її, що Томі аж до п'ят було. А із гуркових кольців зробили очки на очі, підкрасили щоки бураком, щоб баба Настя її не узнала. На руку нацепили Томину сумочку, вона любила у нас кокетничать. І з удовольствием согласилась на цю роль. Навчили її, що саме вона должна була говорити бабі Насті. Потренувавшись, Тома відправляється на задання, так сказати. Стукає в їхні двері. Виходить баба Настя, Тома їй. Здравствуйте, я дачниця із Ленінграда. Хочу зняти у вас кімнату. Баба Настя. Ой, діточка, так нас же так багато в сім'ї і тісно. Дід тепер навіть у чулані спить. «От і хорошо», – відповідає Тома. «Я з ним теж буду спати в чулані ночью, а цілий день буду купатися і загорати на вашій річці». Баба Настя насторожилась. «Що це ви придумали? Як узнають люди? Так що це ж таки буде? Нас тоді навіть кури і гуси засміють. Ідіть з Богом отсюда, шукайте десь у другому місці». А Тома так її упрашує. Баба Настя починає нервничати. «Прошу вас, дітка, ходіть отсюда!» Мугичи собі щось під носа. «Не понимаю, що це за батьки, що відпустили дитя у таку даль? Немає ума в їхній голові. А ми під їхньою форткою через щілки дивимося, чуємося, укатуємося від сміха, надриваючи животи». «Чуємо?» Тома извиняється і виходить. «Умнічка», – сказали ми їй. Которась із дівчат угостила її конфетою. На той час це була така велика рідкість, особливо в нашій сиротській сім'ї. Отак, така була історія. Тимофеївна, ти ще що-небудь розкажи, да і, мабуть, будемо вже закруглятися, ага? Ну, да. Знаєш, як ми вже подросли, так уже треба було роботу робити. Уже гулять ніколи було. Була в нас коза, і треба було її пасти. А недалеко жив друг Іван. Тоже він старший трошки був за нас. Но він уже нанявся коз пасти у молочки. А там було багато коз, і козьол там був. І баба Марина рядом жила, теж держала козок. Але вона із палочкою ходила вже, так вона не могла їх заворачувати. Так вона вже присоєднялась до нас. І така череда. І ми вже цю череду ганяли у равчаки пасти. Равчаки були чисті, ж тільки кози паслись. Ну, загоним туди в равчаки, пасем. Було холодно раз. Іван узяв і згори зробив піч. Розпалив там, і ми грілись, раділи таковим. І він і каже, давайте завтра нажарим яєчниці. Ну, хто що принес на завтра, я випросила у мами 4 яйця, хтось принес сало, нас там багато вже ж прибігали, друзей. Іван принес сковородку, ну і був вже за повара, і став жарити ту яєчницю. Запах пішов по всьому ровчаку, слюнки біжать. А на горі дід Жуль город держав і завжди там гарбузи садив. А для коз це міле діло. Ми ж уже за ту яєчницю вже настраювались і прозівали тих коз. Дивимося, а вони всі в городі. Побігли ми заворачувати. Коз вигнали, а козла не можемо нічого зробити. Він нікому не підчинявся тільки Івану. Противний такий був. Кричимо, Іван, Іван.
Іди, козла свого забирай. Іван витяг яєчницю, вже ж готова була. Витяг яєчницю, поставив на вершочок гори. Ну і прибіг до нас, щоб козла того виганяти. Поки ми козла того виганяли, тут кози приладнались і поїли нашу всю яєчницю з сковородки, з сала, яйця поїли, і навіть хлібець у бумажці був, так і той розірвали, поїли. Прибігаємо, а в нас сковородка пуста, а один жир остався. Плачем, кости хлупим. А Іван кричить: дівки, давайте, знаєте що, давайте жир цей доїдати. А чим? Нема ж ні ложки, нема ж ні хліба, нічого немає. Так ми пальцями, давай вимакувати той жир. І представляєш, Світлана, весь жир той пальцями повимакували, що Іван сковородку пустую забрав із собою. Отак і робили. Ну, вже ж козам, звісно, одна стади досталось. Лупили ж ми їх за ту яєчницю. Ну, що ж, вже ж більше яєць нема. Вже ж ніхто жарить більше не буде. Ну, це так, таке дітство було. Так розвлекалися таким образом ми. Дякую дуже. Отже, Світлана Шовкун і Таїсія Мицу, жительки селища Седнів Чернігівського району, поділилися з нами своїми дитячими спогадами. Це для нас дуже важливо. По-перше, це дійсно точка зору людей на те, що відбувалося. І це дуже колоритні спогади. І можна пригадати умови життя, в яких зростали люди. Це дуже важливо з погляду фактів. Але для нас ще дуже важливо те, що коли людина не вимушена розмовляє, про своє життя говорить, то їй тоді легше пригадати і місцеву говірку, якою вона була первинною. Тобто вона тоді буде менше зазнавати впливів сучасної літературної мови і української, і інших мов. А у мене з цього приводу от я хотів би звернути увагу радіослухачів на те, що дійсно, як і казала на початку розмови Світлана Омелянівна, дійсно от ті важливі особливості говору сетнівського, вони тут були помітні, ми їх бачили. Тобто, наприклад, акання так зване, гара, каза звучало у вимові наших співрозмовниць. Дійсно, дієслівне закінчення із ся, тся, те, що звучить в українській літературній ця, вимовляється як ца, сміється, відправляється і так далі. Далі, м'яке і, дійсно, на це звертали увагу, там, де українські літературні ровчаки, у седнівському говорі равчаки. Дифтонг о, дуже важливо, його треба навчитися вимовляти, якщо ми хочемо зімітувати хоча б місцеві говірки і Седнівську, і інші, де є оцей дифтонг «вон», «тільки». Це ми теж чули у розповідях наших гостей. Ще наголос у деяких словах інший трошки. От, наприклад, ми чули таке слово у розповідях «репіхи». Так? Не «реп'яхи», а «репіхи» саме. Тобто це теж важливо. Ми бачимо, що це приклад того, що у місцевих говірках дуже часто зміщуються трошки наголоси, і це теж може відрізняти говори місцеві. Далі, деякі займенники – от кілька разів казали у своїх спогадах співрозмовниці не той, а тей. Так? Правильно? Да, да. Саме тей, треба так казати. Не їй, а йой. Сказали йой, дали йой і так далі. Це важливий момент, на це треба звертати увагу, не випускати з поля зору. А ще у мене таке запитання. Чи є у седнівській говірці, в седнівському говорі дифтонг, ми вже сказали про дифтонг о, тільки, так? А чи є дифтонг є? Тобто, наприклад, ми знаємо, що у багатьох в селах на Чернігівщині кажуть не хліб і не хліб, а хліб. Хліб, хліб, хліб. Тобто все-таки я правий, так? Так, хліб. Тобто ще хліб. Один дифтонг – літа, сніг. Літа, да. От як це звучить ще раз? Наукові відкриття для щоденного життя. Тобто поєднання «і» та «е» двох звуків, фактично, так. Це був черговий випуск програми «Наукові відкриття для щоденного життя», а саме продовження серії практичних уроків з діалектології. Ми вчимося і оволодіваємо разом з нашими гостями програми, гостями студії, місцевими говірками Чернігівщини. Цього разу нашими співрозмовницями були Світлана Шовкун та Таїсія Мицу, жителі селища Седнів Чернігівського району. Таким чином ми будемо і надалі час від часу спілкуватися в студії із представниками, з носіями місцевих говірок, і таким чином отримаємо уявлення про розмаїття живої народної української мови на Чернігівщині. Наукові відкриття для щоденного життя.